100 років тому у цих стінах викладав математику видатний український письменник Валеріан Підмогильний. Тоді ця будівля була школою імені Івана Франка. Сьогодні тут музей літературне Придніпров'я і тематична виставка на честь 120-річчя з дня народження знаменитого земляка. Ми зібрали матеріали і твори Валеріана Петровича, і критику, і аналіз його творів, і листи. Таким чином намагалися з усіх боків представити цю багатогранну особистість. Міні-виставку упорядкували хронологічно, за періодами життя письменника. Тут і світлини юного Валеріана, і збірки його ранньої творчості. Класика української літератури, видання твору «Місто» є також в експозиції. Автори виставки нагадують, Підмогильний не лише прозаїк, а ще й вчений мовознавець і перекладач. Тут є також мовознавча робота Підмогильного, яка укладена разом із Євгеном Плужником. Це фразеологічний російсько-український словник. Надзвичайно цікава, надзвичайно рідкісна робота, яку рідко де можна побачити і тим паче погортати. У нас вона є, ми дуже пишаємося цим. Життя Валеріана Підмогильного було недовгим, усього 36 років. Скоротила його система, яка знищила цілий пласт української інтелігенції. Письменника засудили на 10 років тюрми, звинуватили у приналежність до групи письменників-націоналістів з терористичними настроями щодо вождів Компартії. В експозиції є справжні листи Підмогильного з Соловецького табору до дружини та маленького сина. Там, де він дуже хвилюється, як росте син, як він розвивається, як взагалі сама дружина, пише досить оптимістично, абсолютно не скаржиться на своє життя, навпаки каже, що він працює над різними творами, і ми знаємо, що дійсно він працював над різними творами, але, на жаль, вони не дійшли до наших часів, ми так і не знаємо, чи були вони знищені, чи досі вони десь в якомусь там архіві лежать. У 1937 році особлива трійка УНКВС винесла новий вирок – розстрільний. Разом із Валеріаном Підмогильним в урочищі Сандармох у Карелії знищили більше тисячі в'язнів. Валеріана Підмогильного змогли посмертно реабілітувати у 1956 році. Про життя і діяльність письменника, як про його трагічну долю, розповідатимуть на екскурсіях до кінця лютого. Стас Коновалов, Олександр Височин, новини 9 каналу.